Привіт! Всіх вітаю на своєму каналі! Сьогодні я вам розкажу про ікону Покрови Пресвятої Богородиці із портретом Богдана Хмельницького. Загалом ікон цього типу в Україні вціліло лише трохи більше десятка. Отож, ми розпочинаємо із історії створення загалом цього типу ікони. Покрова Пресвятої Богородиці, сюжет дуже популярний в християнському іконописі, зокрема українському. Він відображає чудесне з'явлення Андрію Юродивому Богородиці, оточенні пророків ангелів у Влахернському храмі Константинополя у 860 році. Під час облоги Константинополя ворожими військами оточена. Ангелами святими Богородиця зійшла з небес, зняла свій омофор, покров і накрила ним людей, які перебували у Влахарнському храмі, захистивши людей і місто від нападників. Культ Богородиці як символ небесного заступництва і покровительства, перетаманний ранньохристиянській Візантії, перейшов і до Київської Русі. А зараз детальніше хочу розказати про це блахарнське чудо, яке ще пов'язано із святом покладення ризи при Святої Богородиці. Подробиці цієї чудесної події детально описані у багатьох візенційських джерелах, а також у булгарському рукописі хронографу Георгія Амартула, у Нестровій Повісті минулих літ, Никонівському літописі та багатьох інших джерелах. Описуючи цю подію на основі візантійських та руських літописів, прото Лев Лебедів зазначає, 860 року набіг Росії був для Візантії цілковитою несподіванкою. Місто Константинополь не бачило можливості захищатися людськими засобами, і всю надію поклало на Божу поміч і заступництво богоматері. Самовидець подій, і перший, хто описав їх, патріарх Фотій, незадовго до цього возведений на Парвосвятительський престол разом із імператором після осердної молитви взяли ризу Богородиці з Лахаринської церкви, обнесли вздовж міських стін і омочили край її у водах затоки Золотий ріг. Після цього, 25 червня, русичі раптово зняли осаду і за виразом патріарха Фотія так само несподівано пішли, як і прийшли. За деякими джерелами, це відбулося внаслідок бурі, що раптово зіднявшися, розбило чимало руських кораблів. Тоді ж було встановлено церковне святкування покладення ризи Богоматері у влахарні, що відбувається до нині 2 липня. Невдовзі після набіга на царгород, поміж Русію і Візантією, розпочались якісь переговори. Їх мету відображено в одному з грецьких хронографів, де сказано, що через певний час після набіга від русів у царственне місто прийшло посольство, що просило зробити їх учасниками божественного хрещення, що було виконано. Отже, дивна сила, що змусила русичів несподівано піти геть, була ними чуйно й точно сприйнята як сила Бога християнського і викликала глибоке прагнення долучитися до нього. Так, свято покладення чесної ризи Пресвятої Богородицю у влахарні стало святом просвітлення язичницької Русі, благодаттю Христовою і за правом вважається Днем заснування Руської церкви. Саме тому свято ризопокладення здавна особливо шановується в Київській Русі. І ще довгий час після чудесного навернення до християнства, князя Оскольда і Русичів, зберігався духовний зв'язок в Лахарської обітелі з Руссю. Так, згідно з Києво Печерським патериком, щойно 1073 року, преподобні Антоній та Феодосій, запланували будувати у Києві церкву на честь успіння Пресвятої Богородиці. До них раптом прибули з царгороду четверо майстерних будівничих. Їх було послано з лахарна величної царицею, самої владичицею Небесної та двома невідомими старцями, якими на великій подив чотирьох будівничих виявились самі Антоній і Феодосій. Київ печерський патерик, слова цих зочей, передає так і відохом царицю, і множество вої ній, поклонімося їй і та речі к нам що церков себе в Русі в Києві велюже вам. Згідно описання Богоматір дала будівничим на міцну ікону, свій образ, що отримав назву Лахарської Богоматері. Тому, окрім зображення майбутнього храму, баченого ними на Хмарах, зочі принесли з царгороду ікону Пресвятої Богородиці, вручену їм у влахарні Небесної Царицею для поставлення у новому храмі в Києві, як запоруку вічного її покрова. Так Пресвята владичиця вдруге з блахарна розпростерла свій благодатний покров над святою Київською Русью. Пам'ять про ці чудесні події на час ризопокладення було зведено на Русі величні храми. Найдавніших з них покладення ризи Пресвятої Богородиці у Лахарні при Київському, Кловському або ж Стефаничому монастирі. Заснованому біля 1078 року преподобним Стефаном, третім ігуменом в Києво-Печерським та наступником преподобного Феодасія Печерського. Утім, оскільки храм Перкловському монастирі було побудовано за зразком десятиної церкви Пресвятої Богородиці, то існує припущення, що й десятину церкву, найданіший кафедральний храм Росії, було присвячено покладенню ризи у влахарні. Далі ми розберемо, як поширився тип покрови в Україні. Загалом свято покрови належить до пріоритетних культів, поширених ще у Київській Русі, як свідчення її прагнення до самостійності та відокремленості від візантійського впливу. Іконографія Покрова формувалася на Київському ґрунті, де вже в XII столітті споруджувалися перші покровські церкви і вірогідно створювалися перші ікони, які до нашого часу не збереглися. Своє класичне завершення іконографія сюжету отримала у так званому Володимир Суздальському книгородському варіантах, які покладено в основу багатьох подальших зображень. І в українських іконах XVIII століття, присвячених цьому сюжету, зображувалася невелика постать Богородиці, яка найчастіше стояла на легкій хмарці. Обабіч неї розміщувалася групи праведних. Після Переяславської ради 1654 року з'явилася велика кількість ікон типу Козацька Покрова. І вони стали носієм захисної теми в українському іконописі. Образи гетьманів, полковників та інших представників старшини на численних іконах покрови були поширені в українському іконописі з кінця XVII століття і до XVIII століття. Велична Богородиця, яка вже стоїть не на хмарці, а серед людей, благословляє і вкриває тут людей своїм розкішним гаптованим плащем. Покрова були своєрідною енциклопадією сучасного життя, адже у ній увічнювалися місцеві типажі, костюми, уподобання. Це була можливість наблизитися до небесного, сакрального, ще за життя зображених композиційних схем. А зараз детальніше про елементи ікон. На іконі Богородиця, струнка молода жінка з привабливим обличчям, яка, розставши руки долонями до глядача, плащем покрила своїх персонажів, котрі моляться на колінах обабіч неї. Очі й голова Богородиці звернені до тих, хто молиться і кого вона захищає. На її голові єпископська митра, на плечах червоний і золотим орнаментом плащ, з під якого видно жовту в рясних квітках юбку, підперезану білим поясом під самими грудьми. Про її належність до культового одягу свідчить лише жовта стрічка з камінням, якою обшитий край. Під нею блакитна довга спідниця, вона закриває навіть черевики, край нескалівої ноги ледве виглядає з під неї. У руках у Богородиці зображено омофор, довга широка тканина з хрестом, яку носять єпископи під час богослужіння. Він знаменує собою благодать Божу і труботу про будь-яку людину, що заблукала чи відступила від церкви, котру вона простерла над людьми у храмі. Постать Богородиці займає найбільшу частину ікон. В центрі овального виступу зображені тільки її голова й похилі плечі. На тлі жовто-блакитного неба верхня частина її чітко виписаної фігури сприймається як основа всього художнього твору. Нижня частина має майже прямокутну форму і вирішена в інших кольорових тонах. Велика постать Богородиці об'єднує верхню овальну частину з нижньою прямокутною частиною, створюючи певну їх єдність. Постать Богородиці в позі Уранди стає образом усієї України. Цьому сприяють безумовно застосовані художником не тільки характерні для західного мистецтва прийоми зображення, а й декорування одягу Богородиці квітами, взятими з арсеналу примітивного народно-делекоративного мистецтва. Свято Покрова Божої Матері та ікона Покрови це символ невпинного заступництва владичиці за рід людський. Воно є одним із найвеличніших свят, тому на честь нього досить часто свячують новозбудовані храми. Покров Пресвятої Діви знак любові та участі, які матір Божа відчуває до людей. Його благодатне незримо осіняє і захищає кожну людину, оберігаючи від гріха і допомагаючи на легкий час. У цей день часто призначали весілля. Це найблагодатніша пора для весільних гулянь. Початку вечорниць. Саме на свято покрови Пресвятої Богородиці, 14 жовтня, на козацькій раді січовики щороку обирали собі кошового отамана. Зазвичай він мав двічі відмовитися від честі очолити, шановне товариство. Погоджувався після третьої пропозиції, цим ніби підкреслював, що йде на цей уряд не з власної волі, а на прохання козаків. Новообраганий кошовий дякував січовикам за честь і кланявся на чотири боки. Запорозькі козаки вважали святу покрову своєю покровителькою. Це свято мало подвійне значення під покровом Богородиці запорожці не боялися ні ворожого вогню, ні грізної стихії, ні морської бурі. Під покровом Преснодіви Марії козаки свято виконували головний девіз свого життя захист православної віри. На Запоріжжі була козацька церква святої Покрови. Існує переказ, що після зруйнування Запорозької Січі 1775 року козаки, які пішли за Дунай, взяли із собою образ Пресвятої покрови. З 1999 року Свято Покрову Україні відзначається як День українського козацтва. Це традиційно вважається, що на покрову у 1942 році було створено Українську повстанську армію, тому 14 жовтня святкується як День створення УПА. З 2014 року указом президента України Петра Порошенка на свято Покрову призначено День Захисників України. На наступному слайді ми переслідкуємо, хто ще зображений. Окрім Богородиці, на даній іконі. Справа від Богородиці під її захисним плещем, дивлячись на неї, молиться єпископ Лазар Баранович. За ним іще один архієрей та монахи. На голові Лазара Барановича єпископська Митра. Удягнений він у незвичайну блакитну рясу з навскізними смугами, на грудях єпископська жовта є Петрахаль у квіти і золотими. Вишитими хрестами він був відомим церковним діячем і письменником. Навчався і викладав у києво могилянській академії. У 1650-57-х роках був її ректором. У 1657 році Лазаря Бариновича було призначено єпископом, а в 1668 році архієпископом у Чернігові. В 1674 році у Новгород Сіверському він заснував друкарню, яку згодом перенесли до Чернігова. Він видав близько 50 книжок, серед яких його важливі проповіді. Меч духовний. Зліва від Богородиці зображені у на передньому плані, на колінах російський цар Олексій Михайлович у зубчиці золотій короні. За ним Богдан Хмельницький і дві жінки. Олексій Михайлович зображений не в конкретній короні російських царів, пов'язаній із шапкою мономаха чи приєднаних царств, а в загальному символі золотої королівської чи царської корони із зубцями, символічним як на грибах, є його одяг, зокрема, мантія, обшита горностаєвим хутром і прикрашена на грудях золотою овальною застібкою з камінням. За російським царем, зображений гетьман України Богдан Хмельницький. Він дивиться просто на глядача, незважаючи на велику фігуру Богородиці, назначні за розмірами постаті єпископа Лазера Барановича та російського царя Олексія, на передньому плані погрудне зображення Богдана Хмельницького привертає найбільшу увагу. Цього досягнуто не тільки застосуванням дуже темних фарб у його зображенні, а й особливим виразом обличчя звернення до глядача виразних. Щирих чорних очей. Інші персонажі ікони не дивляться, просто на глядача. Лазар Баранович на Богородицю, цар Олексій смиренно опустив очі долу. На голові Богдана Хмельницького, відома за іншими живописними творами, червона гетьманська шапка з двома періїнами, оторочена чорним смужком. На ньому кожух, підбитий чорним хутром, виділяється червона смуга коміра жупана з круглою золотою застібкою під підборіддям. У лівій руці Богдан Хмельницький тримає позолочену гетьманську булаву як символ його влади в Україні. Загалом учені мистецтвознавці оцінюють художні достоїнства ікони Покрова Богородиці з портретом Хмельницького дуже позитивно. На думку Білецького, автор ікони був майстерним живописцем, одним із тих, хто зумів запозичити красоти живопису облич та кольору одягу у франкських та ляських живописців. Крім того, ця ікона має не тільки унікальні художні особливості. Та цікаві історичні характеристики, а й певний філософський зміст. Мистецтвозавців насамперед дивує цікава і незвична композиція ікони та її колірне вирішення. Якщо не брати до уваги зеленою і золотими обручами єпископську митру на Голові Богородиці, то вона стає символом зображення вродливої та легідної української молодиці, символом України загалом. Цікавим прийомом художника є розташування персонажів за їх духовно церковним і світським становищем. Духовні особи розміщені праворуч, а світські ліворуч Богородиці. Їхні уклінні й менші від Богородиці фігури підкреслюють залежність усього земного від Божих помислів. Певною загадкою є розміщення біля царя й гетьмана не вельмож, а простих жінок. Можливо, автор таким чином натякає, що вся повнота світської влади повинна бути рівною не тільки перед Богом, а й людьми, яких представляють жінки. Художник, намалювавши гетьмана хмельницького позаду російського царя Олексія, зробив це не тільки заради. Дотримання їхнього статусу, а й вклав у це пророче значення подальше відсунення України за образ Московії. Тепер декілька слів про зберігання цієї ікони. Спершу вона була в селі Дешки Покровській церкві Київська область. А зараз ікона Покрова Богородиці з портретом Богдана Хмельницького зберігається в Національному художньому музеї у Києві. І наступний слайд, як завжди, традиційно присвячений для підсумування всієї інформації, сказаної до того мною. І також користується популярністю для студентів, які складають зовнішнє незалежне оцінювання. Це все, що я хотіла вам сьогодні розказати. Дякую вам за увагу.